Дві сцени, десятки майстер-класів та неймовірна атмосфера. На березі Південного Бугу п'ятий ювілейний Грінфест зібрав силу селену молодих людей. Спорт, поезія, музика, розваги. На фестивалі кожен міг знайти щось до смаку. Ми отримали заявки вже по ходу всього виступу. До нас підходили молоді люди, просились виступити, а також зачитати свою поезію. Окрім головної та акустичної сцен, на фестивалі було ще з десяток локацій. Одна із найжвавіших – спортивна. А ось це фрі-маркет, де можна обміняти свої старі речі або ж пожертвувати кошти на благодійність. Фрі-маркет – це безкоштовна ярмарка, вона дуже популярна зараз за кордоном. На цій ярмарці обмінюються речами або просто видають безплатно. А ось неподалік шанувальники історичної реконструкції навчають усіх охочих середньовічному бою. Ми представляємо музей живої історії, ми поставили шатер, ми привезли свої собственні доспехи, оружие і пропонуємо всім желаючим попробувати, поміряти, як воно в середньовіковні було. Ще однією родзинкою фестивалю стали фарби холі. Саме цієї частини гості Грінфесту чекали чи не найбільше. 100 кілограмів барв, 2 тисячі пакетиків з фарбою і феєричне шоу. І, звісно, куди ж без музичної програми. На головній сцені фестивалю виступали молоді гурти з різних міст України. А запалював публіку один із найвідоміших фестивальних ведучих країни – м'яч дредбол. Організатори Грінфесту, а це активісти Хмельницького молодіжного клубу розвитку, кажуть, головна ідея фестивалю аж ніяк не розваги. Найважливіше – це довести владі та й самим містянам, що Хмельницькому необхідна територія для такого відпочинку. І саме таким місцем повинен стати молодіжний парк. Для більшості людей, типу, Грінфест – це там фарби, холі, концерт. Але для мене, чому він важливий, це можливість на одному майданчику поговорити з депутатським корпусом, з міським головою, з тими людьми, які впливають на прийняття рішень в місті Хмельницькому, з активістами. Немає таких зон, де молодь могла би відпочивати не тільки, щоб пройти посидіти на лавочках, а щоб насправді робити потрібні події, наприклад, нашого фестивалю, щоб просто збиратися щодо там неформальної освіти, проводити різні спортивні, наприклад, змагання, або ж там різні театральні вистави. Тобто такого в наших парках немає, і саме ця зона в молодіжному парку стане, мабуть, першою такою, де будуть надані такі можливості молоді Хмельницькому. Тож кульмінацією фестивалю стала презентація концепції майбутнього молодіжного парку. Над цим проектом кілька місяців працювали архітектори з різних міст України під керівництвом місцевої ініціативи «Про простір». Тут роботи насправді багато, тут і монтаж, і демонтаж, підземні роботи. Люди з обмеженими можливостями, діти, пенсіонери. І для кожної цієї сфер населення ми намагалися закласти якусь певну частину території, щоб всім було комфортно. Тож попереду в активістів розробка проектно-кошторисної документації та ще багато іншої роботи. Організатори ж фестивалю додають, ймовірно, це був останній Грінфест. Проте його шанувальникам радять не засмучуватись. Позаяк, коли їхню ідею нарешті втілять в життя, територія молодіжного парку стане саме тим місцем, де вируватиме мистецьке, спортивне та фестивальне життя міста. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.